У цілому світі понад 25 мільйонів скаутів, серед них і близько сотні бердичівлян. Восени вони збираються на табір і проводять велику традиційну гру на території екологічного центру. Скаутинг – це стиль життя і наймасовіший дитячо-юнацький рух у світі, що має на меті духовний, фізичний, інтелектуальний розвиток молодих людей. У Бердичеві скаути з'явилися 9 років тому. Назріли зміни у виховній роботі дітей. З огляду на це було створено міську організацію «Оптиміст». На Україні було дуже поширений скаутський рух, і наша організація була єдина на той час в Житомирській області. Ну і, наскільки я знаю, навіть і зараз є пластові організації, але скаутська вона єдина. Всі 9 років ми працюємо за різноманітними програмами. У нас напрям еколого-краєзнавчий, але крім цього ми відвідуємо багато різних змагань, фестивалів, таборів, зльотів, де запрошують нас і туристи, і екологи, тобто різноманітні. Стати членом скаутської організації може кожна людина віком від 6 років. Граничних обмежень не існує. За кордоном 70-річний дідусь у скаутській формі ні в кого не викликає подиву. Переважно більшість міської організації складає молодь від 6 до 17 років. Нам приходили в школу и предлагали, чтобы мы пришли. Там сразу много из класса сразу согласилось пойти туда, потому что все были очень интересно, хотели повидать разные места, испытать разные чувства. У скаутському русі можуть перебувати цілі сім'ї. Микола Підвисоцький належить до такої. Він в організації «Оптиміст» з самого початку. За це був посвячений у скаут-лідери. Отдыхаєш. Спочатку йдеш в поход, думаєш, на що воно тобі? Зачем це потрібно, а потім вже не може зупинитися. Гра «Збережемо світ прекрасний» вчить дітей працювати в команді. Загальний час випробувань – 2 години. Для перемоги потрібно подолати 12 етапів. Уся програма спрямована на пізнання природи. Скаути змагаються у влучності, полюють палицями на здобич, а із пластикових пляшок роблять необхідні в поході предмети. Один із найважчих конкурсів – «Довірся другові». Не всі команди змогли подолати лабіринт мотузок із зав'язаними очима, тримаючи друга за плече. Нелегко було і розкласти багаття з допомогою клаптика паперу і 5 сірників. За умовами курсу вогонь мав запалити нитку. Діти повинні знати, як любити природу – це дуже важливо для кожної людини. Ставши скаутом, людина залишається ним назавжди. У русі і працівники екологічного центру виховання дітей і юнацтва – Ірина Рихлюк, Оксана Рощенюк, Ніна Ваховська, Ангеліна Лукіянчук. Вони вчаться самі і вчать інших. Світовий особистий досвід показує, що скаутинг – цікава і найбільш ефективна робота з дітьми для одержання нових знань.